А зараз буду готувати таку особливу страву. Не всі знають, що воно таке. Це начинка. Західна Україна тут готують всі, в кожній хаті. У мене готувала бабуся, готувала мама. Я ні разу не готувала, хоча дуже люблю. Але готувала сусідка, готувала кума, вони мені по кусочку приносили. В мене ніхто не їсть, крім мене, начинки. Щоб ви розуміли, що це таке, складова частина – це обов'язково хліб. От, бачите, у мене вже заздалегідь висушений батон такий білого хліба. Бачите, розділений на дві частинки. І чоловік каже, що це, я не люблю таке їсти, це хліб. Що це за хлібна така страва? А я собі думаю, що це, мабуть, не від щасливого життя придумали таку страву. Ну, треба було на стіл, щоб було всього багато. А змоги такої не було. Це ми зараз м'ясо їмо через день, кожен день. А колись, на великі свята тільки, навіть при моєму дитинстві, коли тільки свиню різали на Різдво, на Великдень, ще десь на Зелені свята, на Новий рік, ну, я не знаю, ще на Матку Божу, і більше ніхто не їв м'яса. А хотілося, щоб страв було багато. От і придумали таку страву. Хліб, яйця. Слава Богу, курей багато було в людей. Ну, якийсь бульйон, м'яско якесь має бути варене. Ну, заздалегідь, зазвичай, то просто рубали курку. Відварювали курку і таким чином складова частина була м'ясна. Але все по порядку. Це я так здалеку зайшла. І так, начинка. Один батон розрізала на великі куски. Одні люди парять виключно молоком цей батон, бо його треба попарити. Другі виключно бульйоном. Але я сиділа в перукарні не так давно, і виявляється, там можна взнати дуже багато цікавих речей. І мій любимий перукар, Надійка, вона почала розказувати, як вона готує. І ви знаєте, я думаю, треба спробувати за її рецептом, тому що вона обіцяла, що начинка має бути особливо смачна. Моя бабуся пекла коржі в духовці, звичайні пісні коржі на соді. І мене сусіди так роблять. Але я колись, не пам'ятаю вже в кого, а в другої куми пробувала, ще покійна мама її жила, вона все робила з білої булки. От зараз біла булка в магазині, батон білий завжди є. І то був особливий смак. Я прислухалася до Надіного рецепту, а вона розказала, що ту булку треба ділити на дві половини. Одну половину парити молоком. Так, тут бачу, у мене в молоці вже є шкурка. Дитяча лакитка. От я зараз легенько парю булку молоком. Тут батон на дві половинки розділений, щоб не багато. Боюся, щоб не переборщити. О, так, щоб... Бо рідка, вона ні до чого. Рідину мають дати яйця. А оцей сухий батон, він має вібрати молоко. Я дуже обережно то роблю. Тому що, ви знаєте, якщо господиня робить кожен раз, то вона раз і зробила. А я вперше роблю начинку. Вперше. І навіть з вами ділюся. Якщо навіть і не вийде, то Бог простить. Бо я дуже хотіла зробити смачну. І сусідів здивувати. Я навіть нікому не признавалася, що я буду робити. Ага, бачу, мені маловато. Можна, значить, Добавити. От така чашка кип'яченого молока. В мене є ще запас. Пів літри молока я закип'ятила. О. Так. Ну, мабуть, залишилося там яких грам
50. О, отак рівномірно розправити. Її не можна чіпати, щоб не пом'яти. Вона має вистигнути повністю. О, я вже і так її рухаю. Просто хочу, щоб коржі рівномірно набралися молоком. А другу половину будемо парити бульйоном. От я відварила ребра. От на один батон треба десь 800 грам ребра. До кілограма. Можна кілограм зварити. І цей бульйон, він пригодиться. Що залишиться, піде до голубців. О, ми попаримо ще й бульйоном. Так. Авантюра? Але дуже хочу. Дуже хочу сама зробити. Ну, ви мене зрозумієте. Коли хочеться щось таке зробити, що любиш, але ніколи не робив. О. Я знаю. Надя теж буде дивитися моє відео. Вона підписана, до речі, на мій канал. І ви підписуєтеся, хто не підписався. Наталія Фаліон, англійськими буквами. Лісопітний батальйон. От. І вона буде дивитися. Я їй казала, кажу, Надя, добре мені розказую декілька разів, бо в мене вже пам'ять не дуже, щоб я зробила за твоїм рецептом. Вона так смачно розказувала. Нас там було декілька молодиць в перукарні. І всі так слухали. Взагалі, Надя така гарна майстриня і гарна людина. О, тепер треба, щоб вистигло повністю. Ну, це, мабуть, я не знаю, хвилин 15-20. А потім продовжу. Поки моя булка вистигає, вона вже майже вистигла, я беру 15 яєць. Моя тітка спокійна по чоловікові. Вона робила начинку, ви не уявляєте, 100 яєць. 100 яєць, 100. І це вона в піч як засуне, напече їх і потім всім роздає. Кожному, не просто кусочок, а цілу форму. Цілу форму. Буханку начинки. От всім родичам, хто приїжджає, сусідам, хто не пече. Я все казала, Боже, та ж 100 яєць, ну спечіть дві формочки. Ні, так було традиційно. І вона так робила. У мене 15 яєць і формочка така одна. Я навіть взяла її таку бісквіт пекти. Думаю, щоб якщо пристане до краєчків, то хоч можна буде легко відділити. А то ж боюся, не знаю як буде далі. О, все. Залишилося ці яйці збити. Буду збивати блендером, бо руками це буде дуже довга робота. І продовжити. Боже, як добре, що є техніка. В розетку і пішло-поїхало. А це треба було руками. А 100 яєць. Боже, я як подумаю. І вона ніколи не просила допомогти. Все то робила сама. Десь якось ночами, от з вечора там ми ще приїхали, поки поговорили туди-сюди, щось може я б допомогла, там якесь м'ясо порізати. А решту зранку приїжджаємо, а вже все в печі. Ой, самий відповідальний процес. Тепер
перекидаємо до кучки. О. Формочку треба смальцем помастити, а потім сухарями присипати. Добавляю м'ясо. Так, де моя велика ложка? А ось є. Так, добавляю м'ясо. Ой. Яйці збила. Я не знаю, чи їх дуже треба збивати, чи їх так достатньо. А тепер треба перемішати. Як його? Ложкою чи руками? Навіть не знаю. Ну, попробую ложкою. Дуже легенько. Так. Легенько. Щоб не була у нас каша малаша. А, не вийде так, щоб прямо так нічого не пошкодити. Так. Печу в духовці. Не ризикую в пічці, щоб не було в мене сухар. Духовку хоч можна побачити за щораз. О. О, так. Щоб яйці ще на дно не впали. Треба в дуже гарячу духовку. Одразу. Так. Виливаю це все в форму. І бігом до духовки. Ну, получиться, не получиться, я не знаю. З'їмо таке, як я получу. Господи Боже! Господи Боже! Хай діється Божа воля! Я дуже хочу, щоб вийшло. Дуже хочу! Так. Красиво! Ну, не дуже красиво, вона мала би бути гладенька. Мабуть, яєць маловато. Опустила трошечки нижче, щоб знизу добре піджарилося. І готовий продукт. Правда, якась вона в мене така корявенька получилася. У бабусі і в тітки була гладенька, в мене ні. Ну, байдуже. Байдуже. Зараз я попробую. Ага. Опа. Так. Треба ножиком. Не була сира. А то все може бути. Ой. Пахне хорошо. І така вона м'ягенька. Тепер її треба красиво. Я спеціально взяла таку. Я пам'ятаю, добре, таке було пару разів, коли формочку, а вона звідти не виковирюється, чи погано змастили, чи не знаю. Ой, Боже, тітка плаче.
наче начинка прилипла. А у мене повинна відлипнути. Я надіюсь. Ніби получилось. Ну, не знаю. Вже на Великдень її будемо різати, їсти. От тоді вже і буде ясен результат. Ну, по ідеї, має бути хороша. Вона точно гарна, бо я її дуже старалася зробити. З наступаючими святами вас!